зараз в цій студії з'явиться бокс. Там, власне, є предмет, який стосується нашого секретного запитання. Дякуємо. Відкриваючи цей бокс, ти побачиш фото людини, якого ти ніколи не хочеш обговорювати. Хто ця людина і чому ти про нього мовчиш? Мій рідний брат Сергій, він хворів. Він хворів психічним розладом. І ми не хотіли ніде про це говорити. Мама дуже не хотіла. Після смерті мами він залишився один в квартирі. Йому 40. 40. Він про себе може сам піклуватися. Жодного дня не працював, він не може працювати, він хворий. Він 5 років не виходив на вулицю взагалі. Ну, але зараз я намагаюся йому пояснити брату, що треба якось жити таким життям, як люди живуть. Ну, мати сім'ю. Я просто хотіла якось покращити його життя, але поки що я не можу це зробити. Мені допомагає мій брат Юра. Поки що все ще можу для нього зробити. Це надсилати йому і продукти, і утримувати його. От і мама дуже завжди, коли вона померла, я знайшла молитву за свого брата. Вона кожного дня читала цю молитву. Ми всі сподівалися завжди, що він одужає. Але знаєш, просто інколи кажуть, що о, там артисти, у них там, блін, маслом все намазане. Але дійсно, на сьогодні це великі проблеми. Знаєш, як це, ну, як співати, танцювати на люди, виходити, ну, оце точно капець. Ну, я його люблю і я сподіваюся, що він виросте. Я знаю тебе більше 20 років. Це найвідвертіше твоє інтерв'ю в житті. Так. Це правда.